Обіцяли Дніпрянам танці та шоу, а подарували по букетику тюльпанів. На святкові квіти у міській раді Дніпра витратили 940 тисяч бюджетних коштів. Це дані системи Прозоро, де був оголошений тендер. Замовник КП Організаційно-аналітична служба міськради. За 940 тисяч гривень підготували, зокрема, 8 тисяч листівок і 8 тисяч букетів, де було по три тюльпани. Вітальні намети встановили у різних районах міста. Жінкам повідомляли, що це ініціатива міського голови Бориса Філатова. Також мали бути послуги 20 аніматорів. У цю суму порахували і підготовку сценарних текстів для поздоровлення. Переможцем тендеру став ФОП Завадська Тетяна Петрівна. За даними ресурсу Кларіті Проджект, цей ФОП організував на замовлення міської ради вже не одне свято. Зокрема, у 2018-му на 8 березня був оголошений подібний тендер. Тоді сума становила 900 тисяч, а кількість букетів із трьох тюльпанів 10 тисяч штук.